Піаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Почнемо наш сьогоднішній ефір із новин із Заболоття, звідти, з північно-східного напрямку, що там на Росії відбувається. Там в районі Москви продовжується фестиваль «Взривна волна», тобто все-таки щодня вже безпілотники, як буденність, це вже ми сприймаємо, долітають до російської столиці. І цього разу знову так було у передмісті Москви, в Красногорську, це західне передмістя Болотної столиці, вибухнув потужно безпілотник. Росіяни кажуть взагалі про відбиття 6 безпілотників, а так 6 безпілотників цієї ночі. Про це якраз офіційні джерела повідомляють уже російські. Кажуть, що 2 якраз із них вдалося знешкодити у Московській області, тобто на підльоті до російської столиці. Ще 2 десь у районі Брянської області засобами РЕБ нібито росіяни знешкодили. Ну і ще також вони, власне кажучи, в анексованому Криму боролися із повітряними цілями, з безпілотниками. Загалом 6 нарахували. Отже, ми бачимо на своїх екранах якраз наслідки атаки у Московській області, саме у передмісті Москви, в Красногорську. Там і уламки БПЛА лежать на вулицях, і також уламки російських будинків, фасадів, вікон і балконів, які попадали на прилеглу територію і на автомобілі там припарковані. Отож, повідомляється про те, що якраз постраждали автомобілі, майно, будинки, 25-поверхівка, яка була пошкоджена цим ударом. Ну, якраз докази цього ми і бачимо на наших екранах. Розбите скло автомобілів і от, власне, також ще понівечені ці віконні конструкції, які від вибухової хвилі падали дуже активно на прилеглу територію. Вибухало потужно, якраз звук цього вибуху у передмісті Москви, в Красногорську, ми зараз можемо і почути. Очень большой был взрыв. Ну, очень вообще. Бабах! Прям все. Сразу стали сигнализации на машине сработали. Ну и все мы выбежали. Ну, сказали, что дрон где-то на крыше. Не знаю. Дрони где-то на крыше дома твоего, як співав один класик російської естради. Ну, бачимо, що дійсно дещо стурбовані місцеві мешканці. І вибухи були, повторюсь, потужні. Ми бачили і хмару диму, яка піднялася після цього вибуху. Зрештою, от ці кадри, які ми щойно бачили і чули, свідчать про те, що дрон, можливо, і не був збитий, адже ми там чуємо характерне деренчання двигуна цього БПЛА і не чуємо якихось черг із зенітних засобів, ну, можливо, якимось високоточним ударом однієї ракети цей дрон вдалося росіянам знешкодити, цього не виключаємо. Однак, справді, дуже потужний вибух, потужна вибухова хвиля і є наслідки. Місцеві телеграм-канали повідомляють про те, що цей дрон нібито вибухнув в районі будівлі уряду Московської області. Може, так співпало, можливо, і ця будівля була ціллю запуску БПЛА. Крім того, звичайно, що зупиняли роботу усіх московських аеропортів і обмежували як і посадку рейсів, так само і зліт цих рейсів із московських аеропортів. 9, принаймні, пасажирських рейсів довелося перенаправити на інші литовища. От така інформація з ночі. Щодо Москви, росіяни там хотіли якось компенсувати зранку свій стрес і вишикувалися буквально в чергу, щоб папінать, як вони написали, український, уламки українського, як вони вважають, українського безпілотника. Отже, там бачимо, як росіяни все-таки свою злість, істерику намагаються каналізувати от такі дії, копаючи на хіднику, на тротуарі уламки цього БПЛА. Ну що ж, треба продовжувати, очевидно, таку активність, тиск на російську психіку. Дехто з росіян це сприймає як атракцію, особливо молодь.
молодь ходять дивитися на ці вибухи, на їхні наслідки, як на головне в своєму житті видовище. Незабутні враження залишаться у них, напевно, на все життя, якраз навколо таких подій. Ну, а інші, звичайно, з хвилюванням сприймають те, що відбувається.